Ти що складаєш, Вань? Динозавра. Динозавра? Круто, молодець. З поліцейського в доєри, з доєрів у воїни, далі у керівники IT-центру. Так коротко про свою кар'єру розповідає 30-річний Андрій Одаренко. Вчергове, каже, довелось кардинально змінити фах після поранення на фронті. 9 травня 22-го року, 5 ранку, артобстріл, я в окопі, почув вибух ззаду, розвернувся, нога затерпла, розвернувся, бачу, штани розірвані, поповз до хлопців. Ампутували праву ногу вище коліна, тоді йому було 28, розповідає Андрій. Пригадує свій довоєнний шлях. Після закінчення Київської академії внутрішніх справ служив у Хмельницькому районному відділку тоді ще міліції. Хотів допомагати людям. Ну, відверто так. Почав служити дільничим інспектором по селам Хмельницького району. Потім в 15-му році я поїхав в зону проведення антитерористичної операції. У 2015-му перевівся у патрульну поліцію, прослужив 3 роки, але, каже, розчарувався. Було прийнято рішення звільнятися, нічого не міняється. Тим більше, я ж кажу, і знову питання зарплати так само стало. У 2019-му, розповідає, поїхав у Данію на заробітки, працював на молочній фермі. Ферма, наприклад, 600 корів, це дойка корів апаратами. Потім на тракторах робота. 7 ранку мене розбудила колега, що почалася війна. Я позвонив до мами. За 2 доби, пригадує, повернувся в Україну. Почав службу солдатом у Хмельницькій територіальній обороні. Я не міг попасти в ЗСУ, мене ніде не брали. Не взяли в 2 частинах в Хмельницькому, сказали, що місць немає. В воєнкомат я взагалі не йшов, бо там така черга була. Один з наших побратимів, Ярослав Болюх, вже знаходиться в Хмельницькій теробороні. І там з часом з'явилось місце, і ось так ми потрапили в ЗСУ. Важке поранення отримав під Слов'янськом. Накрили вартою, каже Андрій. Мене затягнули в бліндаж, перев'язали. Кілометр до місця евакуації. Падаємо, встаємо. Ветер приїхав, мене забрали. Там ногу ампутують. Після ампутації, розповідає, 3 доби не проходив до тями. Для мене це отак було. Закрив очі, відкрив. Загалом місяць плюс хірургія тиждень. Рівне, Хмельницький, Немирів, Львів, і я тут. Я отримав протез і як навчився сам ходити, так і пішов. У якому напрямку рухатись далі не знав. У жовтні 2023-го, каже, знайомий запропонував спробувати себе в IT-школі. Бізнесмен, який хоче допомагати ветеранам, хоче зробити проект, але хоче, щоб цей проект очолив ветеран. Ось так я познайомився з Олександром Вербіцьким. Спочатку я в нього просто працював керівником в дитячій ІТ-школі його і з часом отримав грант від держави на 250 тисяч. Після отримання гранту Андрій став співзасновником ІТ-центру. Розповідає, тут навчаються діти віком від 3 до 16 років. Вони в нас складають, програмують роботів на різні рухи. Окрім того, для дітей вже старше, це може бути курс Майнкрафт, де ми дітей навчаємо, окрім того, що будувати, ми стараємося це переключити ще в робочий і навчальний процес, щоб діти вміли працювати, наприклад, в команді, комунікувати правильно. Ось, IT-старт є в нас курс, старші дітки в нас займаються основами програмування. Я люблю зайти поспілкуватися з дітьми, подивитися, як процес. Андрій каже, окрім нього тут працюють адміністратор і 4 викладачі. Він організовує роботу IT-центру. Зранку я їду займатися з реабілітологом, після цього приїжджаю сюди в офіс, це десь 10:30-11 година. Провожу нараду з адміністратором, ставимо задачі там на день, на пару днів вперед, на тиждень. За словами Андрія Одаренка, в IT-центрі навчається 60 дітей. Я тому і вибрав IT-школу. І працювати з дітьми, ну тому що я вірю, що ці діти потім піднімуть нашу країну на інший рівень і зроблять її сильною. Михайло Жила, Іван Мовчан, Суспільне новини, Хмельницький.